Моє вітання про події четверга 27 листопада в огляді журналістів телеканалу «Віта». Яценюк – прем'єр, Гройсман – спікер. Сесія облради – знову фальстарт. Муніципальне житло – будувати чи ні? Верховна Рада восьмого скликання запрацювала зранку. Депутати вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні та всіх українців, які загинули під час війни на Сході, після чого парламентарії склали присягу. Присягаю на вірність, зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про блага вітчизни і добробут українського народу. Робота народних обранців почалася після перерви. У півдні Олександр Турчинов склав повноваження спікера та передав своє місце голові підготовчої групи Володимиру Гройсману. Він і надав слово найстаршому депутату Юхиму Звягінському, який відкрив нову сесію. На момент початку роботи у залі зареєструвалося 399 депутатів. Володимир Гройсман оголосив про створення 6 фракцій та почав реєструвати законопроекти Ради нового скликання, після чого Кабмін склав свої повноваження. Вже за годину була створена коаліція, яка отримала конституційну більшість у 302 голоси. Вона одразу визначилась з кандидатурами на посади прем'єр-міністра та спікера. Це Арсеній Яценюк та Володимир Гройсман. Голосування за голову Верховної Ради відбулось о 14-й. За Володимира Гройсмана віддали голоси 359 народних обранців. «359 за. Привітаємо Володимира Борисовича з обранням голови Верховної Ради України. Служу народу України. Слава Україні! Дякую. Дякую за вашу довіру. Спасибі. За годину по тому парламент підтримав подану президентом кандидатуру Арсенія Яценюка на посаду прем'єр-міністра України. За нього проголосував 341 народний депутат. Стосується нового уряду, за його склад Верховна Рада голосуватиме 2 грудня. Відповідне рішення прийняли збори коаліції. Якщо народні депутати на першому пленарному засіданні попрацювали злагоджено та продуктивно, то про обранців Вінницької облради цього не скажеш. Друга спроба провести позачергову сесію провалилась. Із 67 необхідних для кворуму депутатів зібралася лише половина. Тож кадрові питання, також розподіл грошей на потреби територіальних громад знову залишились невирішеними. Тетяна Орлова розповість більше. О 10-й годині депутати зібрались у сесійній залі, вшанували загиблих в АТО хвилиною мовчання і почали реєструвати присутніх. Підняттям рук нарахували 33 депутати, тож розпочати роботу сесія обласної ради не змогла. Загальновідомо, що загальна кількість депутатів у нас в обласній раді 132, для того, щоб ми мали кворум і сесія була правочинною, могла розпочати свою роботу, необхідно не менше 67 депутатів. Частину відповідальності за провал роботи Ради її голова переклав на колег, які, на його думку, займаються політиканством. І ми розуміємо, що сьогодні із-за політичних ігор окремих депутатів обласної ради наноситься шкода територіальній громаді. Натомість в кулуарах депутати говорили, Рада не працює тому, що спікер ніяк не знайде точки дотику з представниками різних фракцій. Більше того, ніяк не спаде протистояння з губернаторською командою. Це ж трибуни підтвердив сам Анатолій Олійник. Неодноразово голова обласної ради стріли переводить і відповідальність за ті питання чи прорахунки, які є в роботі керівництва обласної ради, на виконавчий орган влади, на облдержадміністрацію. Використовуючи риторику, використовуючи трибуну, використовуючи сайт офіційний Вінницької обласної ради,
для того, щоб висловлювати ту чи іншу, в тому числі і політичну оцінку. Зрештою, губернатор закликав депутатів до об'єднання заради тих, хто довірив їм захищати свої інтереси. На тому зібрання і закрилось, а разом з ним зависли в повітрі 15 питань порядку денного. Про виділення грошей на квартири родинам загиблих на Сході, призначення керівників комунальних закладів. Не розглянули вінницькі парламентарі і заяви 6 колег про дострокове припинення повноважень у зв'язку із обранням до Верховної Ради. Наступну спробу провести сесію Сергій Свитко запланував на першу половину грудня. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта». А напередодні свою заяву щодо ситуації в обласній раді розповсюдили керівники фракції «Єдність Вінниччини» та депутатських груп «Совість України» і «За майбутнє Вінниччини». В ній наголосили на підтримці ініціативи голови Вінницької облдержадміністрації Анатолія Олійника щодо необхідності об'єднавчого процесу і створення конструктивної більшості у Вінницькій обласній раді. З моменту обрання діючого керівника обласної ради, депутатський корпус та керівництво Вінницької обласної ради не можуть знайти спільну мову щодо певних актуальних питань розвитку нашого регіону. Найголовніше, що нездатність керівництва обласної ради знайти компроміс з депутатським корпусом уже негативно вплинула на деякі сфери соціально-економічного життя Вінниччини, призвела до гальмування вирішення життєво важливих проблем мешканців краю. Саме тому ми заявляємо про створення робочої групи і початок об'єднання та формування дієздатної конструктивної більшості у Вінницькій обласній раді. Ключовими принципами, навколо яких відбуватиметься переговорний процес, будуть підтримка програмного курсу президента України, нового уряду та забезпечення сталого розвитку Вінницького регіону, сприяння підвищенню рівня життя громадян. Муніципальне житло цьогоріч стало доступним не лише бюджетникам. Взяти участь у програмі дозволили переселенцям зі Сходу та Криму і військовослужбовцям, які служили в зоні АТО. Вперше цьогоріч розпочали будівництво одразу двох муніципальних будинків на Чехова. Їх планують вести в експлуатацію у 2016-му. Вартість одного квадрату муніципального житла залишається найнижчу на первинному ринку – 6650 гривень. Забудовники обіцяють максимально довго стримувати ціну та, зважаючи на нестабільність гривні і доларові коливання, можуть її і переглянути. Найближчим часом ми все-таки будемо розглядати питання щодо, чи ми зможемо за таку ціну ми добудувати будинок, чи прийдеться нам переглядати ціну. Я думаю, що тоді всіх учасників програми ми повідомимо та попередимо. А у Генпрокуратурі порушили справу за фактом шахрайства з ліцензією на відкриття Київського університету культури КУКУ. Вже незабаром документи передадуть силовикам. Про це повідомив міністр освіти Сергій Квіт. Навчальний заклад заснував народний депутат України Михайло Поплавський, його син. Вишу отримав майже таку ж назву, як і Київський національний університет культури. Студенти перші три курси вчилися в КУКУ, за що платили чималі гроші. Однак фактично здобували освіту на базі державного вишу. Через таку схему справжній університет культури щороку недоотримував десятки мільйонів гривень. Ну, я не знаю, хто це придумав, але ми це передаємо всі документи в прокуратуру, звичайно, тому що вони мають ліцензію, вони мають акредитацію, тобто якісь люди підписували якісь документи, хтось формально був в цих комісіях по акредитації, тобто міністр, який підписував, це зрозуміло. І тепер просто ми це виявили, обговорили і одноголосно вчора проголосували, що інституту, якого немає фізично, верніше університету, він не може мати акредитацію, бо його нема. У другій частині програми дізнаєтесь про таке. Ялинкове оновлення Майдану Незалежності. Електронне врядування, вдосконалення триває. Вінницький камерний хор «Ювіляр». Зі столиці до Вінниці на висадку привезли блакитні ялинки. Триметровим зеленим красуням по 15 років. Розсаджувати їх взялися на Майдані перед міською радою. Тамтешні хвої вже віджили своє, а деякі навіть посохли, розповідає Ірина Дідух. Нову алею блакитних ялинок саджають на Майдані Незалежності. Зеленбудівці закупили саджанці новорічних красунь у Києві. Старі дерева поступово мінятимуть. Зрізати старі дерева одразу ніхто не збирається. Поки що приберуть лише одну ялину, що зовсім висохла. Зеленбудівці кажуть, нові приживуться швидко, навіть попри те, що саджають їх у морозну погоду. Вони з грудкою землі, мерзлою, це для того, щоб була 100% приживаємость, щоб дерева не відпали, тому що вони трошки дорогостоящі і рідкісні.
такої висоти ялинок трудно знайти навіть на Україні. Сортова голуба ялина з дуже виявленою відзнакою голубої хвої. Зараз середня ціна ялинки 8 тисяч гривень. Триметрові красуні разом з грудкою землі важать майже 80 кілограмів. Аби зняти їх з причепа, не пошкодивши хвою, доводиться залучати важку техніку. Щоправда, трактором по газонам не поїдеш. Тож чоловіки вдались до хитрощів. Згадали, як на поліетиленових мішках в дитинстві катались з гірки. Це робиться для того, щоб не повредити газонну траву і доставити дерево до місця посадки. Саджатимуть ялинки на відстані 5 метрів одна від одної. Загалом на ПМЖ на Майдан Незалежності переїхало 11 новорічних красунь. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини телеканал «Віта». Зелену книгу з електронного урядування в Україні представили на всезагальне обговорення. Це свого роду чернетка, в якій всі охочі можуть скоригувати бачення уряду щодо впровадження цієї системи, тобто внести свої зауваження та пропозиції. Обговорення триватимуть 3 тижні. Тему продовжує Оксана Світенко. Пришвидшити надання послуг, зробити їх дешевшими, якіснішими і розправитись з корупцією. Все це стане можливим, якщо в Україні запровадять електронне врядування. Переконані експерти пропонують рухатись у 4 напрямках. Електронна взаємодія між органами влади. Це дозволяє пришвидшити обмін інформацією між органами влади, усунути використання паперових довідок і спростити процес взаємодії між органами влади. Другий напрямок – це електронні послуги, адміністративні і інші послуги. Третій – це відкриті дані, інформація про доступ до урядових даних, відкритість влади. І четвертий напрямок – це електронна демократія або участь громадян у прийнятті рішень. Єдину для всієї країни систему електронного урядування робоча група Кабміну виклала у так званій «зеленій книзі». Перед тим проаналізували проблеми. Тепер документ винесли на загальне обговорення. Кожен бажаючий може зайти на сайт і внести на зелені сторінки свої зауваження. Це старт проєкту і дуже важливо, щоб до нього долучалися якомога більше, в першу чергу, професіоналів, тих, які займаються створенням конкретних сервісів, для того, щоб їхні проблеми, їхні побажання були реалізовані відразу і потім не потрібно було переробляти. Обговорення триватиме 3 тижні. Після того, врахувавши поправки, представлять білі книги з детальним планом дій по всіх напрямках. Фахівці кажуть, процес впровадження е-урядування – то не один рік. Особливо важко переконати у його дієвості як тих, хто надає послуги, так і їхніх споживачів. 2 роки назад на конференції, яка була в Вінницькій міській раді, представник Естонської академії електронного урядування показує, як він в онлайні отримав дублікат паспорта за кордоном. Або як він отримав якусь довідку. Це все він, не виходячи з конференц-зали, в себе на домашню пошту отримував ці документи. Якщо ми можемо переконати людей, що таке може бути, і що вони не будуть чистити в черзі за паспортом, за якусь довідку, і автоматично буде нараховуватися пенсія не для того, щоб вони ходили між собою, носили паперові носії, то це буде затребувано. За підрахунками експертів, електронну послугу можна отримати майже в 4 рази швидше, ніж паперову, та у стільки ж дешевше. Та й для країни користь. Сьогодні електронний документообіг в одному Кабміні економить щомісяця до 2 тонн паперу. За рік це вийде 0,5 гектара невирубаних дерев. Оксана Святенко, Євген Кришталь, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Вінниця має прогрес у розвитку велосипедного руху. Так вважає нідерландський експерт з питань велосипедної інфраструктури Роберт ван Гамерен. Продовж 4 років він консультує вінницьких фахівців щодо впорядкування та розвитку велоруху. Під час чергового візиту пан Роберт здійснив велопрогулянку від мерії до парку Дружби народів. Свої враження та поради щодо подальшої роботи озвучив на тематичному круглому столі. За словами закордонного експерта, наразі велодоріжки облаштовані професійніше, ніж кілька років тому, коли ця робота тільки не розпочалась. Вважає перспективним напрямком розвиток велотуризму, що в свою чергу сприятиме інвестуванню економіки міста. Необхідно для подальшого розвитку інфраструктури в місті обмежити простір для автомобілів, тому що для них дуже багато надано проїжджої частини. Вважаю важливим аспектом облаштування велосипедних доріжок у правильних, влучних місцях. Відділ туризму вивчав досвід, в тому числі європейських міст, пов'язаний з організацією велосипедного туризму. І перш за все екскурсійного туризму, який місто більше цікавить.
Вінницькому муніципальному камерному хору виповнилось 30 років. Під керівництвом Віталія Газинського співучий колектив став знаним як не лише в Україні, а й в Європі. Неодноразово здобував гран-прі на міжнародних конкурсах. Майстерність вінницького хору відзначив особисто Папа Римський Іван Павло ІІ. На честь ювілею в обласній філармонії зараз проходить святковий концерт. А як відбувалась генеральна репетиція, бачив Вадим Потатуєв. Остання репетиція перед ювілейним концертом Вінницькому муніципальному камерному хору 30. Сьогодні вони знані як в Україні, так і в Європі. А починали з міських концертних майданчиків. Не було ні костюмів, ні місця для репетицій. Ми просили філармонії. Ну, один на два пустили, а потім за світло треба платити. І нас сказали, будьте, ми в інших просили. Так, на таких дружніх, на моїх дружніх стосунках з музикантами, вони мене десь інколи відпускали. Ну, часу приходилось мати совість йти. Складно повірити, але більшість цих співаків не мають спеціальної музичної освіти. Та це не завадило їм першими у Вінниці виконати такі складні твори, як реквіеми Бранса та Моцарта, Карміно Бурана, Орфа. Папа Римський Іоанн Павло ІІ особисто відзначив вінницьких хористів за їхній чудовий виступ на конкурсі в Італії. Площа Святого Петра ревіла, там маса, мабуть, більше 80 тисяч людей було. І з усіх країн приїжджають на такі свята. Ой, то ми прекрасно нас приймали, не дальчисти, не розуміють, не всі розуміють мову, але розуміли музику. Вінницький камерний хор став стартом для багатьох відомих виконавців. Один з них – Владислав Горай. Нині – соліст Одеського оперного театру. Він приїхав спеціально на ювілей рідного колективу. Такі емоції хвилюючі, дуже хвилюючі. Такі, що навіть, я вам скажу, що іноді виступати в якомусь залі десь там за кордоном не так хвилюєшся, як виступати тут, тому що тут свої люди тебе знають і хочеться, тебе знають трошки іншим, знаєте? І хочеться показати все, на що, все саме найкраще, що ти здобув за ці роки, коли поки мене тут не було. 30-річний ювілей колектив Вінницького камерного хору, як і годиться, відзначають на сцені. Святковий концерт проходить в обласній філармонії. Вишукана атмосфера, гарна пісня та вдячний слухач – це те, що потрібно творчим людям для подальших злетів. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Цим сюжетом завершимо інформувати про події четверга 27 листопада. Що принесе день наступний, дізнаєтесь завтра на цьому ж каналі о цій же порі. На черзі прогноз погоди. Побачимось. Буде хмарно з проясненням ночі та вранці. Місцями невеликий сніг, місцями туман. Слабка ожелець. День без істотних опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі від 10 до 5 морозу. В день мінус 5, мінус 1.